Скажіть ученикам і Петрові, що випередить вас у Галилеї в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Коли біля Тиверіадського моря учитель побачив учня, що його зрадив, апостола Петра, він не питався його: «Ти тепер переконаний у моєму воскресінні? Ти згадав про те, що я казав, що зруйную храм і за 3 дні побудую його знову?» Христос не питав його про переконання. Христос питав його: «Петре, чи любиш мене?» Ми знаємо цю відповідь апостола Петра. Мабуть, дуже часто в нашому житті переконання не є фундаментом, або не завжди є фундаментом вірності, відданості людині, справі, ідеї. Тільки одна єдина любов може бути до кінця відданою, вірною, незважаючи на смерть, на біль, на кару, на знущання. Лише одна єдина любов може встояти перед обличчям смерті у світлі вірності. Нікодим і Йосиф Ариматейський. Вони якось нерішучі, вони ніяк не могли вирішити, стати учнями назарейського вчителя чи ні. Якось так здалека спостерігали за ним. Один з них приходив тайно вночі, другий теж якось так симпатизував його науці, але явно стати в шеренг учнів не мав відваги. Сьогодні святкуємо пам'ять цих двох мужів і жінок-мироносиць, котрі не з переконання, а з великої любові до Спасителя, до Христа Учителя, віддавали йому цю останню пошану, яку треба було віддати тому, хто покинув цей світ. Ці два мужі набралися настільки відваги, що пішли і встали перед Пилатом: «Дай нам тіло». Цей спосіб, визнаючи, що мають якусь причетність до назарейського вчителя Ісуса. Більше того, знайти висічений гріб, купити полотно і зробити все згідно погребенної традиції народу Ізраїля. Це справді не аби яка відвага. Тоді вже, коли не було кому зрадити, навіть не було кому поховати, як належиться, ці два мужі, нерішучі, перелякані, непевні,
знайшли у собі силу через призму і світло любові до вчителя, якому симпатизували і до якого приходили, щоб збагатитися його наукою. Таке любов, його любов, Господня любов запалила їхні серця, і воно розгорілося у цій важливій хвилі потреби, щоб послужити Ісусові. Жінки-мироносиці. Вони теж люди. Вони теж боялися. Вони здалеку спостерігали за всім тим, що діється навколо їхнього Раві. Вони завжди здалеку. Бо згідно закону і традиції Ізраїля, у справи богословські, теологічні, могли входити лише мужчини, дискутувати і читати Святе Письмо. Це був пріоритет мужчин-богословів. Жінки завжди були здалеку, але готові послужити Богові у всякий спосіб. Тому в одному випадку одна сіла у ніг його і слухала його слова, інша клопоталася всякою послугою, ще одна розбила пляшечку з дорогоцінним нардом і обмастила йому голову. Своїм волоссям витирала ноги і цілувала їх, що доступила прощення, що дарував їй життя. Інша, хоч здалеку, але насмілилася і на хресній його дорозі обтерла йому обличчя. Нарешті, коли все скінчилося, ще щось треба було довершити згідно звичаю поховального. Вони рано вранці, купивши мира, йшли до гробу. Вони не знали. Їм ще ангел не звістив. Вони не мали переконання, що він воскрес чи воскресне. Всі чули однакову науку, але у них горіла любов. Любов до свого Раві, до Господа, співчуття до Матері Марії. І вони, попри страх, попри все, що може статися, попри камінь сторожу і лють юрби, прямували до гробу. На що сподівалися? А на що в таких випадках може сподіватися жінка? Мабуть, на чудо любові. Воно якось станеться. Господь пошанує їхню відвагу і на їхню любов відповість любов'ю. І те, що вони побачили, правді, не тільки застановило, не тільки вселило в них переконання, що він воскрес. Вони з любові і страху бігли, щоб сповістити світові, що він воскрес. Притому, отримавши меседж від ангела, скажіть його учням і Петрові. Дуже важливий цей момент. Учням
і Петрові. Скажіть йому, що зраду його прощено. Моїм воскресінням. Тому, вперше зустрівши Петра після воскресіння біля Тиверіадського моря, Господь запитав, чи любиш мене? Мабуть, в нашому з вами житті, аби свідчити, що ми люди Пасхи, що ми послідовники Воскреслого, що ми ті, які йдемо через Боже у власне воскресіння. Переконань, богословських трактатів, доповідей про вірність і завзятість нашу у релігійному контексті замало. Одна єдина любов може випромінювати цьому світові, як сонце з небес, що Христос воістину воскрес. Сьогодні ми, жінками-мироносицями, з Нікодимом і Йосифом Ариматейським маємо справді видобути із нашого з вами єства цю любов, яка сильніша за смерть, яка перемагає смерть. Ту любов, на якій базується вірність аж до кінця. Тоді справді ми станемо мироносицями. Ми станемо тими людьми, які приносять у цей світ мир через власну любов, підтримуючи її силою і благодаттю воскреслого Ісуса. І якщо наші здобутки, які ми чинимо, плануємо, робимо, чи коли-небудь робили, базовані лише на переконаннях, то просім сьогодні у мироносиць, у тих пам'ять, чию сьогодні святкуємо, почитаємо, аби надихнули, аби випросили в Бога для нас того правдивого джерела вірності собі, родині, жінці, дітям, церкві, батьківщині і найперше – Богові. Амінь. Христос воскрес!